Нові дороги та пішохідні стежки, місця для паркування, а також озеленення та оновлення прибудинкових територій. У Кривому Розі триває програма з комплексного благоустрою мікрорайонів, в рамках якої пілотним став четвертий зарічний. Аби зробити життєвий простір зручним та комфортним саме для мешканців житломасиву, їх разом із іноземними урбаністами залучили для створення проєкту. На часі завершити оновлення дорожнього покриття. Пріоритет – закінчити асфальтно-бетонні роботи, тому що всі розуміють, да, сезон, дожди, вот, ну і озеленення. Высадка зеленых насаждений, кустарников, да, посев травы, потому что тоже было актуально и правильно. То есть, последние две недели Веста работает без выходных, чтобы войти в те сроки, которые указаны, чтобы до середины ноября закончить все работы по данному сектору. Станом на 26 жовтня на території мікрорайону замінили та відремонтували інженерні комунікації, заасфальтували дороги, тротуари та так звані народні стежки. А також відновили освітлення поблизу 12 будинків на вулицях Соколовська та Десантна. Встановили 4 сучасні дитячо-спортивні майданчики, облаштували 3 паркінги та 3 контейнерні майданчики. Триває висадка дерев та кущів, а також встановлення вуличних меблів, лавок та урн для сміття. На черзі – благоустрій ще декількох прибудинкових територій. На сьогодні день выполнена реконструкция 12 домов с дворовой территории. Продолжаются работы по 4, 8, 6 дому, по Десантной и 3 малосемейкам. Самое главное – идея этого проекта в том, что мы вместе с людьми, жителями этих домов, этого микрорайона, обсуждаем их ненасущные проблемы, так называемые народные тропы, наличие детских площадок, наличие контейнерных площадок. Все контейнерные площадки будут оборудованы закрытыми системами для сбора мусора, поэтому это основной момент, и жители участвуют вместе с нами. Самое главное, что жители после этого заинтересованы выйти и сохранить то, что сделано для них. На выездной нараде голова громадской ради Кривого Рогу Олександр Вілкул зазначив, что все работы идут за графіком. Тож, запланований на 2021 рік обсяг робіт мають завершити вже у середині листопада. А вже наступного року планують розпочати комплексний благоустрій ще двох житлових масивів. Той об'єм робіт, який планувався на цей рік, буде закінчений приблизно 20 ноября. Тобто тут всього залишилось 5 домів. Виходить, добре. Хорошо поработали наши проектанты, нормально работают подрядчики. Спасибо польским и немецким урбанистам. Заканчиваем этот проект. В следующем году там закончим еще кусочек 4-го Заречного. Ну и плюс прямо с марта будет начинаться бульвар вечерний и индустриальный. Нагадаю, що загалом у рамках об'єднаної програми Юрія Вілкула та Костянтина Павлова протягом 5 років планують реконструювати усі мікрорайони міста. Та найголовніше, мета цього проєкту – змінити ставлення мешканців до свого життєвого простору, аби вони й надалі зберігали створене і продовжували позитивні зрушення. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.